Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую традиційні словацькі галушки з бринзою та салом. Підсмажимо 150 грамів сала з прошарками м'яса. 125 грамів бринзи подрібнемо та розведемо 70 мл молока. Сто грамів картоплі помелемо. Змішаємо 300 грамів борошна грубого помелу, одну чайну ложку солі, картоплю та 250 мл води. Воду легенько підсолимо та через сито на галушки пропустимо тісто. Зваримо спочатку половину, потім другу. Коли галушки вийдуть на поверхню, варимо одну хвилину та виймаємо. Галушки поливаємо бринзою та посипаємо салом. Виходить дуже смачно! От і все. Підписуйтесь на канал Газдиня. Смачного та слава Україні!